Добрий день. Добрий день. Євдокієва. Добрий день. Моя бабушку так звали. Я до вас як до рідної душі. Я хочу привітати вас з днем народження. Хочу побажати, щоб ви надалі жили і радували своїм життям всіх своїх рідних. Спасибі. І молоді показували, як треба жити. Приютівський селищний голова Андрій Коломійцев вітає жительку Косівки Євдокію Бреус зі сторіччям. Народилася ювілярка на Черкащині. Вже з дитинства життя принесло чимало випробувань. Спочатку втратила батька, а життя мами та сестри забрав Голодомор. Тож у 9 років залишилася круглою сиротою. Що я пам'ятаю у дитинстві, як я сиротою виросла. Всю життя сиріточкою була, ні тата, ні мами. Закінчила Євдокія лише 3 класи. Ще підлітком виїхала працювати на Одещину. Там її застала війна. На війні була, скрізь була. В Одесі. Бо тоді таке життя було трудне, що скрізь були. Відносно спокійним, але нелегким було життя ювілярки у повоєнні роки, коли зустріла свого чоловіка Дмитра і переїхала на Кіровоградщину. Ну, діти були вже, я вже, як уже заміж вийшла, то вже ж діти були. В колгоспі, де ж я іначе могла працювати. Все життя робила, бо така життя була, що треба було робити. Бо іначе не проживеш. Разом прожили понад 60 років. Виховали 2 доньок – Анастасію і Валентину. Ну, добра вона була, і не скупа. Все, що могла, вона все віддавала. І вона, і батько, вони обоє жили для нас. Не були не обіжені, не голодні і не роздіті. Ну, як у те время, знаєте. Чоловік помер 15 років тому, тож зараз Євдокія Іванівна живе з родиною меншої доньки. Внуки бабушкині – Таня, Вадім і Ларіса, а це я виходжу заміж. Провідують бабусю 4 онуків, 6 правнуків та 1 праправнук. У свій 100-й день народження ювілярка радіє гостям, а на питання про секрет довголіття відповідає. Так довго прожить, Бог зна, Бог дав так, що так довго прожила.